Центр ішемічної хвороби серця Центральної міської лікарні номер 2 за ініціативи народного депутата України Борислава Розенблата закупили сучасний японський дефібрилятор. На його придбання виділили 240 тисяч гривень з державної субвенції. Народний обранець розповідає, що лікарі звернулися за допомогою ще влітку. На той час медичний заклад використовував старі російські та беушні дефібрилятори. Ви знаєте, влітку я був на такої зустрічі з колективом, і коли ми вже вийшли із зали після нашої такої розмови, до мене, як завжди, звернувся Олесь Іванович і каже, нам негайно потрібен дефібрилятор для того, щоб спасати людей. Те, що є в лікарні, він сказав, що він дуже в такому стані непрацюючому. Чотири роки тому назад я для себе вирішив із керівниками підприємств, з головними лікарями, про те, що ми повинні максимально обладнати новим обладнанням нашої лікарні. Тому що будь-який лікар, навіть самий кращий, з золотим серцем, з самими кращими знаннями, але без обладнання, він не може допомагати людям. Тому ми взяли такий курс і за 3 роки практично максимально все, що могли, зробили для того, щоб змінити обладнання. Про переваги нового апарату розповідає завідуючий міським центром ішемічних хвороб. Це самий добрий і хороший японський дефібрилятор. І він, по-перше, він і новий. І на даний момент лікарня не мала такого дефібрилятора. Звичайно, ми мали або дефібрилятори російського виробництва, які не є досить нормальними, і мали беушні дефібрилятори. Звичайно, ми ними працювали, виконували свої функції, але це зовсім другий рівень. Крім того, що можна надавати не невідкладну допомогу, він використовується для відновлення ритму планового. В області, навіть якщо говорити про нормальний дефібрилятор такого рівня, то я думаю, це одиничні. Пацієнтки відділення, які вже пройшли лікування новим апаратом, дякують за таку можливість народному депутату та лікарям. Дякую вам в першу чергу за те, що ви нам предоставили таку апаратуру, що нас витягує, як то кажуть, з того світу. Спасибо нашим лікарам, що нам дають першу допомогу. За все їм дуже щиро дякую. Дуже тут гарний персонал, що врачі, що медсестри.